Хто там прийшов? Хто там? Оманчик, це ти? Омусічка, ти тільки не кричи. Я зараз тобі все поясню. Це зовсім не те, про що ти подумала. Я нічого тут не шукала. Ніяких твоїх заначок. Я тут просто вирішила поприбиратись на кухні. Трошки. Ой, ну тільки не на мене так подозрительно дивитися. Я нічого вкусненького без тебе не їла. Все одно тут нічого немає. Я так розумію, що до зарплати ми разом з тобою будемо мій сухий корм жувати.